Те, що рік видався нелегким, визнають і опозиційні політики. Кажуть, на державну фінансову підтримку очікують тисячі людей. Це був тяжкий рік, і економічний, політичний, в часті епідемії, загроза людям. Звісно, я вважаю, що основний провал цього року – це прийняття парламентом дуже плохого антисоціального бюджету. Бюджету, який направлений на підтримку чиновників, а не людей. И это то, что придется исправлять как можно быстрее, потому что люди не могут ждать, медицина не могут ждать. Я думаю, что это надо будет делать в конце января.